відомий можливий збудник зараження дітей у таборі «Салют». Сьогодні в Україні відзначають День заснування Нацполіції. Добрий день, в ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії для вас працює Вікторія Чернявська. Станом на сьогодні, 4 липня, з числа відпочиваючих та персоналу оздоровчого табору «Салют» госпіталізовано 25 дітей та один дорослий. Діагноз – ентерит, гастроентероколіт та харчова токсикоінфекція. Про це повідомив Володимир Клочко, виконуючий обов'язки директора державної установи «Миколаївський обласний лабораторний центр МОЗ України». У п'ятницю стане відомо, що саме спричинило отруєння дітей в таборі «Салют», що в Коблево. Володимир Клочко припускає, що збудником інфекції може бути питна вода. Вона знаходиться в роботі, ця вода, якою користуються діти. Але може таке статися, що саме вода і спричинила цю ситуацію. Відповідно до регламенту, через 72 години ми повинні видати ці результати, а це буде завтра, ці результати ми обов'язково видамо і надамо певні рекомендації. Проте я хочу сказати, що вже рекомендації нашими фахівцями були надані з приводу дотримання протиепідемічного режиму, з метою дотримання певних регламентів використання питної води, харчування, технологій. Вчора ще трьох дітей з табору «Салют» госпіталізували. Їх з Коблевого направили до Миколаївської обласної інфекційної лікарні. Три дитини з табору «Салют» о 16:50 доставили до Миколаївської обласної інфекційної лікарні. Раніше їх вже оглядали лікарі. Зараз вони госпіталізовані із попереднім діагнозом – харчова інфекція. Діти поступили з ознаками харчової токсикоінфекції. Це блювота, рідкий стилець та підвищення температури. Всі лікуються і обстежуються. Ця група інфекцій буває неуточнена етіологія. Буває, що винаходиться збудник, і ми по збуднику визначаємося вже з етіологією. Остаточний діагноз – це порядка 4-5 діб. Раніше госпіталізовані діти залишаються у Березанській центральній районній лікарні. Стан їх на сьогодні задовільний цілком. Вони будуть виписані, щойно завершиться лікування. Нагадаємо, 1 липня в оздоровчому таборі «Салют», який розташований на Коблевському узбережжі, отруїлися 40 дітей, які приїхали до Миколаївської області на оздоровлення з Хмельниччини, Чернігівщини та Северодонецьку Донецької області. 16 дітей госпіталізували до інфекційного відділення Березанської центральної районної лікарні, де вони перебувають і зараз. Чернігівські колеги звернулися до миколаївських фахівців Держпродспоживслужби, аби ті перевірили санітарний стан табору та з'ясували, що стало причиною отруєння. Сьогодні стануть відомі результати роботи комісії облдержадміністрації, яка зробить висновки, чи закриватимуть заклад. Сьогодні на вулиці Соборній у Каштановому сквері о 18:00 відбудуться заходи з нагоди святкування 4-ї річниці Національної поліції України. У програмі анонсовано виступи творчих колективів поліцейського оркестру та ансамблю «Південний патруль». Конкурси, вікторини від наших патрульних, стилізована фотозона, виставка поліцейської техніки та оснащення, знайомство з різними поліцейськими професіями. Вчора в Миколаєві фотографи Євген Шваб та Олександр Маматов презентували фотовиставку «На рубежі мужності». Євген Мінін з 2016 року служить військовим капеланом в морській піхоті. Ділиться враженнями від фотовиставки. Зупиняється на одному портреті. Хлопця, якого я не знаю, але він як рідний, розумієте? Тому що то погляд, який ви знаєте, ну, як воно в серці, тому що отак от хлопець звичайний, тобто, а дивиться на ту сторону, де ворог, де смерть. На виставці світлини і зони ООС. На них військові, діти, зброя, волонтери та окопи. Протягом 4 років полтавські фотографи збирали фото для експозиції. Обрали, за словами Євгена Шваба, найяскравіші. Мета основна цієї виставки – це розповсюдження інформації, доведення інформації до пересічних громадян про події, які ведуться у нас там на Сході, про ту війну і про умови, в яких умовах перебувають наші захисники.
Олександр Мамотов, співавтор, ділиться. Для нього особлива світлина – портрет бійця, позивний Тарик, який загинув рік тому. Зробив її у 2016 році під Мар'їнкою. У нього така дуже унікальна судьба, бо він сам по собі кухар. Якби ви знали, як смачно він готував там хлопцям їжу, да? І от йому було важче, ніж усім. Чому? Тому що хлопці постояли на позиції, прийшли, вони відпочивають. А він прийшов з позиції, він почав готувати всім їжу, а потім тільки йде відпочивати. Серед портретів є зображення жінки, яка тримає в руках зброю. Її звати Олена. Після загибелі під час обстрілу чоловіка вона сама пішла воювати. Вона по стопам свого чоловіка пішла служити в армію. Рік прослужила під Волновахою. Зараз служить в місті Києві. В експозиції 76 світлин. Виставка представлена в залі Товариства сприяння оборони України і працюватиме протягом місяця. Далі переїде до міста Очаків. Ніна Булах, Юлія Кускова, новини ЮА Миколаїв. І на цьому я з вами прощаюся. Гарного вам дня!